Пан Федір знає ціну кожної копійчини, адже за своє життя довелось немало попрацювати. Нині, каже, здоров'я вже не те, тому вже кілька років за кордон на заробітки не їздить. Зараз порається вдома по господарству. Я по заробітках ходив, бо нікде робити. Ціле життя строю, та й не можна строїти. Заробляв переважно для того, щоб рідні були ситі, вдягнені, а от будинок добудувати так і не зміг. Зараз на заробітки поїхав його син. Без допомоги рідних прожити важко, каже й пані Марія. Нещодавно за кордону повернулася її донька. Дочка теж лишила, внукася учить, а вона поїхала на Чехи була, заробила, прийшла. І отоплення провели. Я 39 років із половиною робила, та маю 1719 гривень, та я проживу, як не діти, та що би було. А що от? Хозяйство держимо хозяйство, ну, біда, якби не заробітка, то люди нищі, дуже. Інколи хату будує собі родина ціле життя. Якщо батьки не встигають, справу продовжують їх діти. Син один, онука теж. На словаках працював у молодці, онука. Теж працюють. Словаки, в Чехи, Польща. Ну, так туди, в Італію, Іспанію, в рідкості. Може, і вже є молодець. Ну, то тут прикордонна зона найближче. Чехія, Словакія, Польща, та туди наїдуть. Хоч заробітчани тут є в кожній родині, та більшість жителів села все ж в іншій країні назавжди залишатись не хочуть. Ти почти у кожній хаті, що всі на заробітках, там вони ся і кормлять, і сім'ї содержать, та як усі. У мене і зять був, і чоловік був, усі були. Вертаються, строять, онуки вже. То вже тепер дуже тяжко виживати. Люди кажуть, зарплати за кордоном вищі, та й робота там є. Та жити завжди краще вдома. Тому через якийсь час усі повертаються на свою малу батьківщину.